Всім доброго вечора. Дякую вам за те, що ви сьогоднішній вечір приєдналися до нашого вебінару. Сьогодні ми будемо розглядати питання навчання за кордоном у сучасних умовах. Ми розглянемо програми, процедури і підводні камені. Я нагадаю наші основні питання. Ми будемо обговорювати перше, наше базове питання – це програми навчання. Наші спікери розкажуть нам, на яких програмах вони навчалися або навчаються. По-друге, ми розкажемо про процедуру і обрання університету. По-третє, ми розкажемо про саму процедуру вступу в закордонний університет. По-четверте, ми розкриємо питання навчального процесу в закордонному університеті. І наостанок, наші чудові спікери поділяться своїми порадами і лайфхаками для майбутніх студентів, які планують навчатися за кордоном. Формат нашого заходу був наступний. Ми почергово будемо розглядати озвучені питання. Кожен спікер прокоментує одне питання, потім переходимо до іншого і так далі. Всі ваші питання, які будуть виникати у вас по ходу проведення заходу, просимо задавати їх в нашому чаті. Після того, як ми закінчимо з основними питаннями, ми їх систематизуємо, попросимо наших спікерів на них відповісти. По нашому таймлайну ми орієнтуємося десь на півтори години. Я думаю, ми займемо годину основного часу на висвітлення питань, які були в нашому порядку денному, і приблизно півгодини присвятимо вашим додатковим питанням, які у вас будуть. Ми нагадуємо, що наш вебінар записується, тому якщо раптом у вас буде якісь перебої з доступом до нашого вебінару, не хвилюйтеся, цей запис буде опублікований на YouTube, тому ви можете його переглянути в будь-який зручний для вас час. Я хочу зараз представити наших спікерів. Не буду скромним, мені здається, для розкриття даної теми у нас одна із найкращих панелі, яка може бути для того, щоб найбільш повно і конструктивно покрити дані питання. Я радий вітати у нас Ярослава Петренка. Він стипендіат програми Rule of Law Fellow і студент University of Pittsburgh. Основний наш спікер – це Дмитро Ніколов, адвокат, старший юрист Adder Haber Law Firm, стипендіант програми Chivnyuk, студент Queen Mary University of London. Наш третій спікер – це Назар Соломаха, менеджер з партнер з Upstaff, стипендіат програми Ukrainian Global University, студент магістратури Президент Пантеон Сорбона. І Анастасія Чуваєва, міжнародна юристка Mitchell, Silberberg & Knapp, яка закінчила LLM в Harvard Law School. І я, Мирослав Разусич, мене звати Дмитро Мельник, я стипендіат програми Oxford Scholarship Scheme for Ukrainian Refugees та студент університету Оксфорд. Отже, ми пропонуємо переходити до нашого першого питання. Я попрошу наших спікерів коротко розказати про ті програми, на яких вони навчалися або навчаються, і дати коротку інформацію по основним умовам цих програм. Пропоную почати з Ярослава. Ярослава? Да, дякую, Дмитре. Як Дмитро сказав, я навчаюся в університеті Пітсбургу, є стипендіантом Rule of Law Fellowship. Це стипендія, яка виділяється вперше університетом за всю історію існування університету. Вона якраз була виділена у зв'язку з початком війни, і університет намагався підтримати українців. Тому я всіх заохочую зараз подаватись в різноманітні вузи, включаючи університет Пітсбургу, тому що, знаєш, вони на наступний рік будуть також проводити цю програму. Просто цікава цифра полягає в тому, що в мене 23 LLM одногрупника, з яких 7 українців. Просто для вашого розуміння, наскільки зараз в світі, і, зокрема, в Америці підтримують українців. Тому обов'язково зараз, якщо у вас є така мрія навчатися за кордоном, я вважаю, що зараз найкращий час. Звісно, ми розуміємо, що зараз відбуваються в Україні жахливі події, війна, але якщо хоч щось можна знайти
позитивного в тому, що відбувається, це саме в тому, що збільшилась підтримка українців. І українці – це зараз бренд, тому вперед подавайтесь. По умовам хочу сказати, що ну насправді умови у всіх в моєму університеті різні, навіть у всіх українців умови не однакові. Тобто був фонд, куди весь місцевий бізнес донатив гроші, і відповідно, наскільки ти швидко подавався, наскільки тебе швидко приймали, можливо, за якийсь меріт, ну, нам не розкривають умов, кожен мав свої умови навчання. Всі точно отримували waiver tuition fees, тобто ніхто за навчання не платив, але хтось платить за своє проживання тут, комусь частково покривають, комусь повністю покривають. Тобто умови у всіх різні. Це щодо моєї програми. Супер, дякую дуже за таку коротку, але охоплюючу введення. Дмитре? Так, всім привіт. Дякую за надане слово. Я поділю свою доповідь на дві частини. Спочатку розкажу про те, які, на мою думку, найцікавіші стипендії все ще доступні студентам, і чому я обрав саме ці вузи з огляду на, умовно кажучи, свій previous background і кар'єру, яку хочу побудувати. Перше стосовно стипендій. Я абсолютно погоджуюсь з Ярославом, що зараз саме той час, коли і в Європі, і в США, і на інших континентах українцям залюбки допомагають і дають ті чи інші стипендії. Вони можуть не повністю покривати ваше навчання і проживання, але як мінімум tuition fee waiver – це дійсно в 90%. Він хоче навчатися в тому чи іншому університеті. Я особисто подобався на дві стипендії – на стипендію Chevening і на стипендію Mastermind Scholarship. Mastermind Scholarship – це стипендія, яку надає уряд Бельгії, Chevening Scholarship – це стипендія, яку надає уряд Великобританії, або там Commonwealth Office. Зараз подача заявок на Chevening вже закрита, це було до 1 листопада, але, в принципі, готуватися до Chevening ніколи не буває пізно, оскільки в мене весь процес зайняв вже з отриманням стипендії 2,5 роки, і про це трохи пізніше. А стосовно бельгійської частини стипендії, то Mastermind Scholarship, він відкритий до 1 лютого. Ну, як мінімум, треба дивитися по тому, який бельгійський вуз ВНЗ до якого періоду приймає відповідні заявки. І, в принципі, мені здається, що в цьому році, знову ж таки, в українців є дуже великі шанси виграти цю стипендію, бо в мене вийшло, я отримав вже в травні цього року підтвердження того, що мені надається ця Mastermind Scholarship, вона покриває повністю і навчання, і проживання, звичайно, в мінімальному рівні для того, щоб відкрили студентську візу, але цього більш ніж достатньо для того, щоб планувати вже переїзд в Бельгію. Да, стосовно Chevening, ще раз повторюю, що наразі треба вже думати про наступний рік, писати відповідні есе, вся інформація є на сайті, і тут треба просто робити упор на тому, щоб показати панелі, яким чином ваш експіріенс, який ви вже отримали, буде співставлятися з тим, з тою програмою, на яку ви подаєтесь. От, це стосовно того, які є міжнародні, умовно кажучи, стипендії, які доступні кожному. На рівні кожного англійського вузу, в який я подавався, а по програмі Chevening я міг брати три вузи, це була Лондонська школа економіки Queen Mary і Брістольський університет, кожен з цих вузів пропонував окрему стипендію. І тут просто треба перевіряти на сайті, який дедлайн і які eligibility criteria, да, які у вас критерії для того, щоб вас відібрали. Оскільки я навчаюсь в Queen Mary, то розкажу трошки про Queen Mary. В них є одна із стипендій, яка покриває повністю все навчання. І відповідно, якщо ви студент з України, ви повністю підходите апріорі під цю програму, тому що вона для там, developing countries. Вам, знову ж таки, треба описати лише, яким чином співставляється там той LLM, який ви обрали в Queen Mary, з тим досвідком, який у вас був в Україні. Там не обов'язково, щоб ви працювали після завершення вузу. Достатньо лише того самого факту, що ви були студентом в Україні. І, наскільки мені відомо, то більшу частину бюджету, яка закладалася під цю стипендію, вони розподілили серед українців.
цього року. І, до речі, взагалі в Фінмері в цьому році окремо запустили фонд, який допомагав українцям, і можна було подавати заявки на те, щоб отримати там хоча б певну фінансову допомогу. В Брістолі аналогічно є стипендія, яка повністю покриває проживання. Повністю покриває, перепрошую, tuition fee. Тобто нічого платити не потрібно за навчання, відповідно, вони також надали багатьом українцям ці стипендії. Це порядка 25 тисяч фунтів. Стосовно покриття проживання, з цим не впевнений. Все-таки зараз політика британських вузів, ну, як мінімум тих, з якими я знайомий, в тому, що цю частину витрат доведеться нести самому. Це достатньо велика сума, але, тим не менше, все ж таки, найбільшу суму складає саме витрати на навчання. Бо LLM-и стартують в тій самій Британії від 25 тисяч фунтів і вище, відповідно, без стипендії. Це навчання буде трохи проблематичним. Да, це стипендіальна частина. Стосовно самого LLM-у, я особисто брав International Business Law, оскільки, знову ж таки, специфіку треба розуміти британських LLM-ів. Вона полягає в тому, що дуже сильно все залежить від того, в який вуз ти подаєшся. І, відповідно, Queen Mary може від себе додати, він надає найбільшу кількість різноманітних LLM-ів абсолютно на будь-який смак. І якщо потрібно обґрунтувати, от чому саме така спеціалізація вам потрібна, то з цим вищим навчальним закладом проблем не буде. В контексті вступу, то тут супер класично. Це два reference letters. У нас і чи ми будемо трохи окремо, так. Я думаю, зараз ми дамо базову інформацію, да, щоб потім тезово окреслити інше. У мене все. Да, супер. Дуже дякую. Дуже дякую. Пан Назаре, розкажи, будь ласка, про коротко про свою програму. Да, дякую за надане слово. Мене звати Назар Сломаха, я навчаюся в університеті Парижа Пантон Сорбонна, який знаходиться, ну, очевидно, в Парижі. Сюди потрапив завдяки програмі Ukrainian Global University, яка була створена спеціально як відповідь Київської школи економіки в колаборації з Міністерством освіти, МЗС і Офісом Президента, відповідь на повномасштабну збройну агресію Росії проти України. Відповідно, в чому полягає суть програми. Вона не надає вам можливість одразу автоматично вступити в якийсь престижний закордонний вищий навчальний заклад, а скоріше допомагає вам проконтактувати ці навчальні заклади, де є окремі, так би мовити, квоти програми для українців, як, наприклад, вже описували мої колеги, і пропонує ці профайли цим закладам. Як це працює? Одна справа, що ви самі подаєтесь там in general в університет, а інша справа, якщо є якась партнерська угода між, наприклад, Ukrainian Global University і тим самим Париж Пантеон Сорбонна, де вже є узгоджена кількість безкоштовних місць для навчання для українців. І якщо вас пропонує саме Ukrainian Global University для цього університету, у вас значно вищі шанси на вступ. Тобто ви все одно маєте пройти процедуру вступу, яка відповідно, у мене відрізнялося щонайменше від загальної процедури вступу за зміненими дедлайнами. Я думаю, як і у всіх тут, можливо, так було, чи у більшості, і за швидкістю, значно швидше і значно інтенсивніше. Тобто я все одно мав пройти інтерв'ю, все одно там написати там мотиваційні листи і так далі, вони дивилися моє CV, але все це було, я думаю, гадаю, що тижні за два. Відбулося, що безпрецедентно швидко, і відповідно я мав рішення про прийняття мене на безкоштовну освіту сюди. Чи дорого тут навчатися, як я вже сказав, для українців безкоштовно, але не покривається вартість проживання, тобто ви маєте планувати відповідно свій бюджет. Є певні окремі витрати для студентів саме, для українців, наприклад, КРУС називається стипендія. Є майже безкоштовне харчування, є, можливо, ад-хок така допомога від університету, але загалом дуже-дуже поширена практика – це коли ви навчаєтесь і працюєте. І я, відповідно, на своїй мастерській програмі «Підприємницьке право Північної Америки і Англії» поєдную роботу і навчання, що дає мені там на певному рівні комфортно знімати квартиру і навчатися. Інакше це дуже-дуже важко. Інтро зробив. Дмитро, я справився з часом?
Да, це прям, я б сказав би, ідеально по таймінгу. Дякую дуже, Назара. А Софія, тобі слово. Так, всім привіт. Я навчалася до війни, тому я не можу розказати якісь інсайти, які саме зараз є програми в Гарварді. Але, наскільки я знаю, вони кожного року отримують бюджет. І не абсолютно офіційно, тобто на сайті вони не пишуть, що в них є програми для українців, але коли ви подаєте заявку, ви подаєте application безпосередньо на програму, плюс application на матеріальну допомогу. І вони оцінюють дуже суб'єктивно ці заявки. Якщо вони отримали певний бюджет для підтримки українців, то велика вірогідність того, що вони вам покриють більшу частину навчання як scholarship. Зазвичай вони не покривають проживання ніколи, вони покривають лише навчання, і зазвичай це відповідний відсоток від вартості навчання. Наскільки я пам'ятаю, вартість десь 70 з чимось тисяч, і вони там можуть покрити 40-50, дуже рідко вони повністю покривають навчання. Це саме щодо LLM-програм. А в чому плюс LLM-програми Гарварду? В тому, що вона дуже академічна. Якщо ви хочете навчатися на PhD в Америці, це SGD, то це єдиний шлях. Наприклад, в Єль або в Гарвард ви маєте отримати LLM, тільки потім подаватися на цю академічну програму. Також варто враховувати, де ви хочете потім працювати. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, програму з податків, то краще їхати в Нью-Йорк. Набагато легше знайти роботу. Гарвард, він сильніший в корпоративному праві і в арбітражі історично. Тому це також те, що, мабуть, треба приймати до уваги. Які нюанси? Це, по-перше, більш складна процедура подачі, тобто ви маєте розраховувати, що до 1 грудня ви маєте відправити всі документи. Зазвичай ви відправляєте документи через LSAC, яку будь-яку американську школу. Але для Гарварду ви окремо їм направляєте документи і рекомендаційні листи. Тобто це варто враховувати у ваших дедлайнах, коли ви думаєте, куди подаватися і коли мають бути готові всі документи. Працювати паралельно дуже складно. Я не знаю нікого, хто працював під час навчання в LLM, тому що дуже такий інтенсивний графік. І, мабуть, з фінансової точки зору найкращий варіант – це брати кредит. Є організації, які дають кредит українцям. Якщо ви плануєте працювати в Америці, то ви можете сподіватися, що ви просто виплатите цей кредит, але кредит до 70 тисяч доларів. Тобто, якщо ви розраховуєте на навчання плюс проживання, то це десь 115 тисяч. Тобто, відповідно, вам треба мати 45К on top кредиту, який ви берете. І я думаю, що це таке було дуже, дуже коротке summary програми. Да, супер, дякую, все чітко і по суті. Да, мені здається, ми як найповніше розкрили наше базове питання. Я думаю, далі ми можемо пройти наше наступне питання. Я думаю, ми можемо їх об'єднати, бо, в принципі, вони дотичні. Я прошу наших шановних спікерів розказати про обрання університету. Тобто, які були ваші вимоги та бажання до майбутнього університету? Тобто, як ви обрали університету програму? І яка була процедура вступу? Тобто, особливо цікавить, чи от процедура вступу саме у 22-му році, тобто, як ви побачили, можливо, відмінності, які впливають на, можливо, навіть впливають на вибір самого університету, які, можливо, підводні камені або навпаки, можливо, побачили, що десь зараз легше це зробити, чим ви чули, наприклад, як було в минулому році, то і так далі. То я прошу коротко розказати про як вибрав університет і саму процедуру вступу. Думаю, можемо почати з такого самого порядку. Ярославе, тобі слово. Дякую, Дмитре. Ну, дивіться, в мене щодо обрання університету така загальна і проста порада. Потрібно шукати, щоб університет вчив тому, щодо чого у вас є бекграунд певний. Чи ви вчились, чи ви вже десь працювали. Навіть для того, щоб вас, в принципі, прийняли в університет, ви маєте обґрунтувати для університету, чому саме цей університет є
якби логічним доповненням до вашого попереднього досвіду. Потрібно відповідно шукати, щоб були предмети, в яких ви не тільки зацікавлені, а що яких ви вже зробили певні кроки. Ну, я, до прикладу, можу розказати про себе. Я в Україні випустився з Тараса Шевченка в 15-му році. Після того я працював в практиці вирішення спорів. Я займався судами і арбітражами. Відповідно, щоб продовжити навчання, для мене логічним було шукати саме, щоб університет був сильним в сфері арбітражу. І, ну, наприклад, якби я подавався на корпоративну практику, я думаю, що в університеті б мене б не дуже зрозуміли і навряд чи прийняли. І я, відповідно, знайшов університет Піцбургу. Я знав там викладачів, які тут вчать міжнародне право і арбітраж. І, ну, я знаю, що це професіонали, відповідно, для мене це був великий показник, і ми вже, відповідно, з ними контактували. Щодо процедуру вступу, я думаю, ну, я не можу якби порівняти з попередніми роками, тому що я подавався в цьому році, але можу сказати, що, ну, по моїм відчуттям, загальне правило, що українці десь, якби, можна так сказати, йшли поза чергою. Тому що я знаю, що, наприклад, мою заявку її розглядали вже після закриття будь-яких подань, дедлайнів і так далі. Це, ну, з одного боку, добре, з іншого погано, що я якби досить пізно дізнався, що я був прийнятий. Я тільки в липні отримав offer letter, а в серпні, в середині серпня вже почалось навчання. І це було досить тяжко отримати, ну, візові питання. Ви знаєте, зараз тут я в США, що посольство США зараз не видає візи, треба було їхати за кордон. Плюс, якщо ви хлопець, то вам ще тяжче виїхати, особливо зараз. Тому це було досить швидко все відбувалося. Але, ну, знову ж таки, загальне правило, що українцям зараз ідуть на зустріч. Якщо ви бачите, що ви навіть десь пропустили дедлайн, пишіть все одно, просіть. Я думаю, вам підуть обов'язково на зустріч. І Анастасія згадувала, я теж помітив таке, що навіть якщо ви хочете потрапити в якийсь вуз, і ви заходите на сайт цього вузу, і там, ну, не згадуються ніякі стипендії, нічого такого, ви все одно пишіть там, я там такий студент з України, цікавлюсь такою програмою, чи можете ви мені якось допомогти там фінансово і так далі. Пишіть якомога більше варіантів, тому що, ну, наприклад, в мене якби програма LLM, і я собі міг обирати, тобто вона загальна, я собі міг вибирати предмети, які мені подобаються, тобто для того, щоб набрати певну кількість кредитів, щоб отримати диплом. Тобто, і ви маєте пояснити, от у вас є такий предмет, він мене цікавить, я його візьму, собі буду навчатись, і це є логічним продовженням мого попереднього досвіду. Ну, це якщо коротко. Да, супер, супер, дякую. Шановні глядачі, нагадую, що ви можете задавати питання спікерам, нашим спікерам у чаті. Після того, як ми розкриємо основні питання, ми перейдемо до ваших питань. Я думаю, всі наші чудові гості з задоволенням їх прокоментують. Супер, дякую. Ми рухаємося далі. Дмитре, будь ласка. Да, дякую. Перше, стосовно критеріїв відбору самого університету і програми. Як я вже згадував, то в мене було на початку червня 3 офери від Queen Mary Лондонської школи економіки і Брістоля. І, відповідно, хоча та ж сама Лондонська школа економіки в рейтингу найвища серед цих вузів, для мене особисто визначальним фактором була специфіка самої програми і кількість цікавих модулів, які так чи інакше пов'язані з тим досвідом, який в тебе був. Для мене принциповим було, щоб хоча б частина модулів була прямо пов'язана з real estate, в якому я працюю вже майже 8 років. І тому треба дивитися на те, які саме LLM пропонує відповідний вуз. Тому що на рівні Лондонської школи економіки це один LLM, як General LLM, і серед у цих модулів ви там можете обирати ту чи іншу кількість, яку дозволяє це зробити вуз. В Queen Mary, наприклад, в мене був конкретний LLM по International Business Law, і там частина модулів пов'язана з Real Estate. Аналогічно, до речі, в Брістолі. Ну і зрозуміло, що другий критерій – це так чи інакше, це престижність самого вузу. Хто б це не приховував, але це теж
критерії, які завжди враховуються серед того, де ти хочеш вчитися. А стосовно процедури вступу, то що я помітив в порівнянні з минулим роком, оскільки в минулому році я також отримував ці офери, і в цьому році абсолютно не було ніяких проблем з тим, чи потрібно заплатити депозит. Бо будь-який вступ в британський вуз, він так чи інакше пов'язаний з тим, що у випадку, якщо ти не можеш одразу проплатити абсолютно всю суму за навчання, бо ти не впевнений, що отримаєш стипендію, вони вимагають депозит. В моєму випадку це було 2000 фунтів в минулому році, які я згорем навпіл все ж таки відтермінував до того моменту, доки від Чімінгу не прийшла відповідь, там, чи я отримав, чи не отримав стипендію. І, наприклад, з Лондонської школи економіки мені в минулому році не вдалося домовитися, і це треба теж мати на увазі. В цьому році всі пішли на зустріч абсолютно без проблем. Вони кажуть, да, ми все розуміємо, звичайно, допоки не отримуєте відповідь, от по саме вересень можете депозит не платити. Оце перша специфіка. Друга специфіка – це те, що в цьому році деякі вузи пішли на зустріч стосовно англійських тестів. І мені відомо, як мінімум, декілька випадків, коли приймалися результати IELTS трирічної і чотирьохрічної навіть давнини. Хоча, ну, за загальним правилом, два роки і все. І більше це був якраз мій випадок. У мене вже давно сплив і погодились прийняти. Да, комусь замість IELTS альтернативні форми асесменту приймались. Ну, знову ж таки, йшли на зустріч, розуміли, що зараз нічого в Києві не проводиться. І не всі можуть банально виїхати за кордон. Стосовно документів, от на рівні Бельгії і Голландії можу поділитися тим, що в чому йдуть на зустріч. Навіть перевірку диплома, яку раніше треба було проходити доволі серйозно, треба було постелювати відповідні документи, нотаріально перекладати все і відправляти поштою. Да, наприклад, в Голландії мені прямо про це казали, що в нас ще не було випадків, коли б вся ця процедура не була повністю пройдена. Зараз же вони стосовно українців зайняли позицію, що добре, якщо ми отримаємо хоча б з емейлу підтвердження університетського про те, що дійсно така особа навчалася і відповідний диплом належить цій особі, нам достатньо. В моєму випадку вони ще далі пішли, вони просто від викладача з корпоративної університетської пошти отримали емейл про те, що я навчався, їм цього теж було достатньо. Знову ж таки, про тезу стосовно того, що йдуть на зустріч в таких достатньо формальних, але важливих для них деталях. І в цілому загальна порада, мабуть, по дедлайну не починати це все робити в останній момент, десь вже в березні, в квітні, оскільки зараз я не впевнений, що такий самий підхід збережеться, бо в лютому-березні така реакція була очевидною. Наразі ж все-таки всі документи я б радив збирати вже зараз. І ну, станом на січень, щоб всі референси від ваших рефері, які повинні розказати, який ви молодець, вже були готові. І да, стосовно IELTS, я не знаю, чи ми будемо це окремо обговорювати чи ні, чи TOEFL. Це теж тести, які потрібно здавати завчасно, оскільки є специфіка стосовно підготовки, але не буду зараз глибоко в це вдаватись. В цілому я описав, як в мене виглядав вступ, він був максимально полегшеним в порівнянні з минулим роком. Просто все онлайн, нічого від тебе не вимагається, просто подай документ, а далі вже по ситуації будемо дивитися. Дякую. Да, супер, дуже дякую. Назаре, розкажи, будь ласка, про свій досвід. Да, дякую. Власне, схоже на досвід Дмитра Ярослава, безумовно, оскільки вступ відбувався після початку повномасштабного вторгнення, то процедури були полегшені, дедлайні були зсунуті, максимально схильно ставилися до африканців з України. Хоча, до речі, на моїй програмі нема жодного українця. Знаю, що кілька людей навчається в університеті в Сорбоні. Сорбона, але українців так багато не бачу. Мені допомогла Ukrainian Global University програма особисто через те, що, як казав, вони супроводжували щодо бюрократії. І дуже великий вплив мали, власне, професори-українці, які вже роками тут вкладаються в Сорбоні. Вони підтримували, якби,
скажімо так, вони мотивували цю бюрократичну машину французьку і університетську, яка, можливо, не до кінця розуміла особливості української ситуації, вони мотивували їх швидше щось робити, швидше приймати рішення і розглядати. Власне, я отримав рішення і два офера. Це від Канади, від Юрсів Торонто і від Париж Потон Сорбона в липні. І після інтерв'ю і стандартну процедуру вступу брав Потон Сорбона, після чого навіть допомогли знайти певне житло, студентську резиденцію. Тобто тут асистували, що дуже-дуже важливо, тому що, ну, що не менше в Парижі ринок житла, він неймовірно складний, і гроші тут не вирішують, вирішують скоріше знайомства, рекомендації. А ще більше того, поки ти не маєш residence permit, який дає temporary protection для українців зараз, знайти житло, ну, майже, я думаю, нереально легально, якщо це робити. Загалом моїми рекомендаціями буде, я вже, певно, що повторюю, Ярослава, це писати до університету, уточняти про окремі особливі мови для українців. По-друге, все ж таки не орієнтуватися на ці особливі мови, а намагатися stick to the regular deadline, адже щоб не розслаблятися. І по-третє, вже під час вступу дивитися дійсно, які університети більше відповідають вашим кар'єрним зараз можливостям. Я обрав бізнес-лоу, тому що маю там відповідний бекграунд певної роботи, і мене це цікаво тут і зараз отримати такий досвід. Програми є зараз різні. Єдине, що зазначу, що дуже часто, якщо ви саме будете, наприклад, працювати в інтернешнл якійсь там сфері, то випускники цих програм, вони потім зустрічаються під час роботи і надалі в кар'єрі. І це досить-досить важливо, з якої школи правничої ви походите. Тобто дивитися в long-term перспективу. Для вас це, я думаю, буде релевантно. Щодо можливості працювати, вона є, або там волонтерити дійсно. Це там займає дійсно трошки важко все це поєднувати, але те, що я бачу з особистого досвіду, всі українці, які тут є, вони намагаються не лише навчатися і там займатися волонтерством. Якимось чином для це значний, принаймні, свій часовий ресурс. Це зараз, я вважаю, що це правильно. Тому і вас закликаю під час вступу пам'ятати, що не тільки навчання зараз важливе, а й допомога своїй країні. Дякую. Супер, супер. Дуже дякую, Назаре. Скажи, будь ласка, про свій досвід. Сорі, не почула, це була я. Да. Сорі. Почну з вибору університету. Абсолютно погоджуюся, що треба розуміти, на чому ви спеціалізуєтеся. Тобто, як я сказала, що, наприклад, New York University пропонує дуже сильні програми з податкового права, і ви дивитеся не тільки на general ranking університету, але й на саму програму, яка вас цікавить. Гарвард пропонує лише general LLM, тобто в нього немає спеціалізації, але ви можете набирати собі предмети, які вас цікавлять. І відповідно, що варто зробити, це подивитися на їх професорів, які будуть викладати в той рік, коли ви плануєте навчатися. І добре було б у своєму cover letter якось їх зазначити, сказати, що це ті професори, які мене цікавлять, і написати, чому і як вони вам можуть допомогти. Тобто кожен університет має свої, я не знаю, улюблені сфери, з яких вони беруть юристів. Тобто якщо казати, наприклад, про Гарвард, то загальна тенденція, що їм дуже подобається international arbitration, і дуже велика кількість студентів у відсотках саме з цих сфер права. Відповідно, у вас більше шансів пройти на програму. І їм вони віддають перевагу public office, тобто якщо ви працюєте, наприклад, у якихось державних установах або маєте якесь відношення до політики, це дуже-дуже круто, або judiciary. Тобто якщо ви десь працюєте клерком або стажувалися у суді, або працюєте у суді. І відповідно, це варто підкреслити у своєму cover letter. Якщо вас це цікавить і ви хочете, наприклад, повернутися в Україну і працювати в суді, це дуже добре, якщо ви можете на цьому зробити акцент. І пояснити, чому саме ця програма і ці професори допоможуть вам
працювати в цьому суді, бути кращим суддею чи робити якісь там реформи у тому чи іншому міністерстві. Тобто якось прив'язати свій аргумент, чому вам треба ця програма, до своєї аплікації. Це дуже допомагає. У виборі університету я також подивилася на те, де зазвичай працюють його випускники. Тобто, якщо казати про Гарвард, то це East Coast. Якщо ви хочете працювати, наприклад, в Америці, то ви маєте розуміти, що університет більш-менш міжнародний, але ком'юніті буде залишатися зазвичай на East Coast. Якщо ви дивитеся університети типу Берклі, то Берклі зазвичай залишаються в Каліфорнії. І також важливо, де ви будете працювати, тому що вам буде легше знайти роботу і побудувати ком'юніті, якщо ви випускник цього університету. Також я приймала до уваги програми, які дають стипендії. Тобто, наприклад, до війни стандартна стипендія була десь 30-40 тисяч доларів приблизно. І це вважалося дуже добра стипендія для американських вузів. Як я казала, вони зазвичай не покривали повністю навчання і залежало від того, скажімо, у якого університету більше грошей, який університет більше хоче вас бачити. Берклі, тому що це державний університет, дуже рідко дає стипендії. Нью-Йорк Юніверсіті, Корнел, вони дають зазвичай більші стипендії, з ними можна вести переговори, тобто ви можете просити більше. Це також дуже незвично було для мене, що ви можете писати університету і казати, мені треба більше грошей, мені не вистачає вашої стипендії, або казати, що інший університет дав вам більшу стипендію. Тобто, наприклад, якщо ви подаєтеся в топ-5 університетів, і вам там, не знаю, Єль дав, я не знаю, умовно, 50, а Корнел дає 30, ви пишете Корнелу і кажете, слухайте, мені тут Єль дав більше грошей, ну, умовно, так, дайте мені, будь ласка, більше. Так само і у Гарварду я просила більше грошей, коли мені це було треба, і вони розглядають ці заявки і можуть дійсно збільшити вашу стипендію, якщо ви, скажімо так, починаєте перемовини з ними. І я, мабуть, дивилася на, скажімо так, портфоліо ваших аплікацій, коли ви подаєтеся з точки зору диверсифікації ризиків. Тобто, якщо ви хочете подаватися лише у Гарвард або лише у Єль, це не дуже гарна позиція, тому що ви втрачаєте рік. Тобто я б подавалася приблизно у топ-5 університетів, але я б не брала більше, ніж 5, тому що фізично це дуже складно в Америці покрити більше 5 університетів і написати різні кавер-лети під кожний університет. Тому можна дивитися, наприклад, за програмою, які топові програми, які університети дають більше стипендій і в яких університетах є професори-українці. Тобто, як ми обговорювали вже сьогодні, це також великий плюс, якщо ви знаєте, що є професор українець, який може підтримувати якусь програму або лояльно ставитися до українців, то це також, скажімо так, плюсик до цього університету, чому варто подаватися. Процедура вступу, я трошки вже про неї казала, в Гарвард вона складніша, тому що дедлайн раніше, він 1 грудня, здається, так, він 1 грудня. І я не побачила, щоб вони цього року його продовжили. Але, як ми вже казали, можна написати, спитати, можливо, вони продовжують цей дедлайн для українців. Щодо документів, так само в них своя система, в яку ви завантажуєте рекомендаційні листи та аплікаційні документи, але через LSAC ви можете їм відправляти TOEFL і верифікацію своїх National Diplomas. Тобто це поєднання і LSAC-у, і системи Гарварда безпосередньо. Щодо самої аплікації, вона трошки довша, тому що у вас є юридичне питання плюс personal statement. Я б витратила трошки, мабуть, більше часу на процес обдумування, що ви хочете написати саме, як юридичну проблему і що буде в вашому personal statement, тому що це дуже впливає на шанси взяти вас в університет, тому що на відміну від, наприклад, UK universities, зазвичай американські університети, вони шукають щось цікаве. Тобто вони намагаються набрати якомога більш різноманітних студентів в свою програму. І якщо у вас є щось цікаве, аніж просто відмінний диплом, ви можете написати, що ви, я не знаю, відомий футболіст, то це буде дуже великий плюс для американського університету.
я не думаю, що це буде дуже великий плюс для UK університету. Так? Тобто якісь такі речі, які роблять вас цікавішими, треба підкреслювати, мабуть, у своїй аплікашці. Да, супер, супер. Дуже, дуже дякую. Корисно, цікаво і продуктивно. Я думаю, ми можемо прийти до останні два питання наші теж об'єднати. І потім вже переход до питань від наших глядачів. Прошу нас, спікерів, розказати про безпосередньо про сам навчальний процес в закордонному університеті, які схожості та відмінності з українськими університетами ви можете підкреслити, які у вас були очікування при вступі, і які, як воно справдилося чи не справдилося. Можливо, просто загальні речі, які подобаються, не подобаються. І якщо у вас є якісь поради та лайфхаки для майбутніх студентів, які пов'язані або з вступом, або навчанням, або тобто будь-яка інформація, яку ви не розуміли, коли ви самі подавали заявку, починали вчитися, але зараз ви розумієте, що це дійсно дуже, дуже важлива річ на етапі подачі заявки, відбору і самого навчання. Ярослава, будь ласка. Да, дякую, Дмитре. Ну, насправді, якщо порівняти з українським вузом, ну, я закінчив у 2015 році, я можу порівняти з вузом, який був в той час. Ну, якби подібностей я майже не помітив. Якби навчання, процес, іспити, все дуже різне. Якщо почати, ну, з навчання, то тут немає як такого поділу на лекції, семінари. Тут по суті, все є семінаром, тобто ти маєш бути приходити готовий до кожного іспиту, тобто до кожного класу. Тобто тобі на кожен клас дають купу завдань, ти їх сам вивчаєш, сам сидиш, читаєш, аналізуєш, і вже ви приходите в клас, всі мають бути готові, і ви вже обговорюєте те, що ви прочитали. Тобто вам професор не буде з нуля пояснювати те, чого ви ніколи не чули і не знаєте. І тут, я не знаю, як у британських вузах, в американських вузах є таке страшне поняття для всіх студентів, яке називається cold call. Це коли просто викладач, ну, там, показує на тебе пальцем, і ти маєш розповісти там суть справи, чи що ти читав. А ти читав на цей день дуже багато десятків сторінок. І в мене, от, наприклад, понеділок, вівторок, по три класи, і в понеділок, і вівторок, я просто всі вихідні сидів, готувався, тому що, ну, кількість літератури для яку має готувати юрист, вона дуже-дуже велика. Щодо іспитів, у кожного викладача свій підхід, тобто у деяких викладачів взагалі немає іспитів. Тобто вони, ти пишеш пейпери протягом року, ти пишеш якийсь final paper, і він потім, відповідно, ти його презентуєш просто, і перед там панелю з трьох викладачів, яких цей професор запрошує, і відповідно ти отримуєш свою оцінку. Тобто як такого іспиту немає. От в мене так було з арбітражу, я от закінчив цей клас, минулого тижня в мене була презентація мого фінального пейперу, яка, до речі, була пов'язана щодо позовів українських інвесторів проти Росії. Більшість іспитів, які є, це open book. От в мене, наприклад, наступний тиждень, я його чекаю з нетерпінням в лапках, буде пекельний. В мене з 2 по 9 грудня тиждень буде 3 open book, 48 годин іспитів. Тобто я буду з 7 днів, фактично 6 днів просто писати іспити. Да, це буде вдома, да, я можу користуватись, офіційно можу користуватись будь-чим, інтернет, книжки, але просто, ну, настільки якби комплексні, складні питання, що в тебе особливо немає часу щось вчити заново. Також, що кидається в очі, що, ну, на юрфак приходять якби вчитись тут уже люди в досить зрілому віці, тобто тут обов'язково треба мати undergrad перед тим, як вчитись. Тобто тут уже всі дорослі люди, і вони приходять, знають, чому вони вчаться, і ставлення до навчання відповідне. Ну, і завершити я хотів би це ставлення професорів. Ну, вже якби ціни навчання тут озвучувались, програма, ну, якби я платив зі своєї кишені,
вона б коштувала $43,000. Відповідно, кожен студент тут – це клієнт, і до нього професори ставляться відповідно. Тобто тут немає такого, що прийди через тиждень, ой, в мене немає на тебе часу, тут професори завжди знаходять до тебе час. І навіть такі мінімальні речі, як там, я не знаю, якісь спортзали, вони всі відкриті для студентів, і, наприклад, професорам туди вхід закритий. Це такі дрібниці, які показують ставлення до тебе як до студента. Ну, я думаю, що багато людей так і не зустріли цього в українських вузах. Дякую. Супер, дуже дякую. От якраз про особливості британської системи ми спитаємо Дмитра. Так, дуже дякую. Я погоджуся з думкою попереднього доповідача про те, що все-таки не так-то і багато спільного, як виявилося, між українською системою вищої освіти і британською системою вищої освіти. І почну я з іншого, з інфраструктури, яку надає університет. Бо я досить часто чув в Британії такий жарт про те, що британський вуз – це така собі дуже дорога бібліотека. Стосовно того, що ти маєш дуже багато читати, неймовірно багато читати, в десятки разів більше, ніж, умовно кажучи, вимагалося в Україні під час мого досвіду навчання на магістратурі. І якщо ми говоримо про те, що вам постійно потрібно ознайомлюватися з якоюсь літературою, то критичним фактором є доступ до бібліотек. І я, відверто кажучи, вражений тим, що, в принципі, наразі в мене є доступ абсолютно до усього, про що я мріяв і що я хотів писати, оскільки я ще паралельно на даний час пишу дисертацію в Україні, відповідний доступ мені досить полегшив написання дисертації. І це те, от що мені здається, не слід недооцінювати в контексті британської освіти, оскільки ваша інфраструктура і те, що ви отримуєте, воно насправді до певної міри і окупає ті гроші, які вкладаються в цю освіту. Да, 30, 40, 50 тисяч фунтів звучить дуже дорого, але рівень інфраструктури, який вам надає університет, ну, він явно відповідає тим сумам. Це перше. Інфраструктура, бібліотеки, доступ до інформації. Друге, це, ну, скажімо так, свобода волі студента. Я, порівнюючи з навчанням в своєму рідному Київському університеті, можу відмітити, що в Квінмері я самостійно обирав абсолютно всі модулі. Немає якогось заготовленого базису, да, який ти зобов'язаний відвідати як студент. В тебе є 9 модулів, які ти можеш обрати, всього 180 кредитів. Ти самостійно думаєш, що тобі хочеться вчити, чого не хочеться вчити. І, в принципі, також в більшості університетів доступна послуга там Audible Courses, коли ти можеш вибрати ці модулі, які вивчаються на інших LLM-ах, і спокійно їх відвідати без необхідності здавати іспит. Це також доволі важливо, оскільки певний психологічний чинник знімається, тобі не треба складати іспит, але тобі цікаво розібратися там International Finance Law, як Real Estate Lawyer. І я особисто цим скористався, і мені це все дуже подобається. Да, стосовно свободи студента. Третє, стосовно ставлення викладачів. Я теж погоджуюся з Ярославом, що тут викладачі дійсно клієнтоорієнтовані, оскільки у нас особисто по кожному модулю викладач запланував якийсь там паті, да, в кінці цього курсу нас запрошують на drinks, ми можемо просто щось обговорити, їм реально цікавий фідбек, в них 1000 форм, які вони тобі надсилають після модулю, для того, щоб зрозуміти, сподобалось вам, не сподобалось, що можна покращити, що не можна покращити. І це насправді дуже сильно підкупає, оскільки ти не боїшся написати імейл, не боїшся обговорити ті есе, які тобі задають. І є оцей інтеракшн між викладачем, да, і студентом, і ти набагато спокійніше відносишся до самого процесу навчання. Стосовно іспитів, ну, в мене немає проблеми з суперінтенсивністю іспитів, оскільки більшість іспитів в мене будуть проходити в форматі есе. І це ще один момент, який мене дещо здивував, оскільки, знову ж таки, в Україні класично іспит – це або письмовий, або усний іспит, де в тебе є там певний час на підготовку, і далі ти здаєш. Тут все залежить від конкретного викладача.
ще раз повторюсь, в мене більшість у форматі есе, там до 10 тисяч слів, умовно кажучи, і частина – це іспити з відкритим таймлайном, в тебе є цілий день для того, щоб дати відповідь на те чи інше питання. Ну і знову ж таки, ще одна відмінність, за рахунок того, що університети вже готові через наявність ковід-обмежень, які були 2 роки тому, а більшість процесів проходить дуже оперативно, швидко, ефективно онлайн. І це ж теж складова інфраструктура, де у тебе доступ до усіх лекцій, навіть якщо ти їх пропустив, є онлайн. Вони всі підвантажуються у відповідну систему. Стосовно інтенсивності, тут все залежить від того, наскільки вам самим хочеться вчитись і наскільки вам самим хочеться глибоко поринати у те, що ви вчите. Можна вчити цілими днями, можна, в принципі, в більш щадящому режимі. Основне, що потрібно розуміти, що все-таки британський, американський чи загальноєвропейський LLM – це більше, до певної міри, про самоосвіту. І тільки від вас залежить, скільки часу ви готові на це витрачати. Звичайно, щоб отримати distinction, ну, тут потрібно добре постаратися. Ну, оце коротко по мої враження по цій системі освіти. Це було цікаво і зараз цікаво порівнювати між тим, що є в Україні і що є в Британії. В Україні просто це більш такий канонічний консервативний підхід, де ми визначили вам предмети, ви їх вчите, викладач, ну, от з ним треба ще навчитися якусь комунікацію підтримувати. Тут за рахунок того, що університет сам зацікавлений тебе зберегти, і щоб ти його порекомендував, ця клієнтоорієнтованість мене особисто вразила. Дуже круто. Да, дякую. Да, супер, дякую. Назаре? Да, дякую. Власне, ну, певні пойнти будуть повторюватися, дійсно, про те, що, як сказав Дмитро, це скоріше про бажання навчатися, а не про про щось таке імперативно, ти маєш щось вивчити, все залежить від тебе, і дуже все залежить від самоосвіти, від можливості виділяти час на читання, на ресерч, на практика, на написання. Від цього залежить, я гадаю, що ну, там, відсотків 60-70 навчання, адже всі начхати на твою присутність, можеш рік не ходити, але там написати есеї, мемо, кейсбрів або якийсь там ресерч пейпер ти маєш в кінці. У мене всі екзамени, окрім одного, це хом-екзам також, на який там від тижня до двох у мене є час на виконання, але що теж очевидно, що якщо ти весь рік нічого не вчив, то досить складно їх буде написати за цей час, адже питання дуже комплексні, вони пов'язані з юридикцями в Україні, це у нас і UK, і США, і дійсно дуже-дуже багато відсилок до того, що ти пройшли, до кейсу, до аналітичних статей і так далі. Процес навчання здебільшого складається, також нема такого distinction між семінарами і лекціями. Це звичайно відбувається так, як захоче професор, він може весь там 3 години, наприклад, читати. Звичайно, заняття 2-3 години, 3 години він може читати лекцію, з перерви на каву, може проводити якесь обговорення кейсу, ти, звісно, що маєш прийти на заняття готове, тобто ти вже маєш прочитати матеріали, і на занятті у вас відбувається вже обговорення якихось проблемних питань або якихось деталей, але дійсно пройти ти маєш вже з хоча б загальним розумінням того, про що буде йти мова. Нагадаю себе питання. Які можуть бути лайфхаки? Також є чудова інфраструктура для навчання, є одна з найбільших бібліотек в Європі, саме правнич, найбільше, до речі. Цікаво буде, чи це правда, може, в Британії більше. Правнича бібліотека в Європі Куджас, тобто є всі сучасні і несучасні видання, можна ресерчити багато. Тому порадую я користуватися цією інфраструктурою, порадую є спілкуватися з професорами щодо питань, які вас цікавлять, не боятися про це обговорювати. Вони в цьому самі зацікавлені і дійсно виділять на це час. І також, правда, буде завдяки цьому навчанню підходити до нього не як до суто навчання, а як до покращення своїх скілів як ловера. Якщо
ви підійдете до цього навчання саме так, то і завдання будуть виходити з виконувати набагато легше, краще, цікавіше. Адже одне питання – це коли ти пишеш мама як освітню таску, а інше питання, як ви інтут намагаєтеся до цього, тебе наблизити до цього робочого енвайрменту, коли ти намагаєшся дійсно нібито відповісти клієнту на його там ранішній емейл по якомусь юридичному питанню. Тому загалом треба читати, треба самому себе дисциплінувати, як навчатися. Готовим бути до take-home екзам, який є комплексним, і зазвичай там дійсно потребують досить сильної попередньої підготовки протягом всього навчального періоду. І наостанок максимально користуватися цією юридичною освітньою інфраструктурою, адже вона така дуже-дуже унікальна і дуже-дуже престижна. Люди сюди спеціально їдуть, аби щось ресерчити. Ви тут навчаєтесь на мастері, чому б це не робити? Так. Да, супер, дуже дякую. Анастасія, будь ласка. Я спробую дуже швидко зробити резюме. Дуже багато чого протинається, тобто самонавчання абсолютно, що, мабуть, незвично для мене було, це те, що мій графік був лише 3 дні на тиждень, коли ходила в університет, але це було відповідно зранку до ночі. В нас більшість предметів це були лекції, потім був іспит. Іспит зазвичай 4/8 годин, і він you're ranked on the curve. Це значить, що ваша оцінка залежить від того, як написали інші студенти. Це залежить від програми в Америці, але залежить від університету. В Гарварді ви на одному треку з GD студентами, тобто, типу, з бакалаврами, і відповідно. Якщо ви обираєте предмет, який дуже цікавий для GD-студентів, наприклад, конституційне право, тому що багато хто не хоче працювати клерками, то ви маєте розуміти, що вам треба буде працювати більше, щоб витягти цей керф і, відповідно, отримати гарну оцінку. Щодо навчання як сервісу, абсолютно у вас є чудові бібліотеки, багато професорів. Але про Гарвард я не можу сказати, що ви повністю клієнт, тому що є таке відношення, типу, ми дуже круті, якщо вам щось не подобається, от наша форма дає 3 питання, я дуже радий, все ж таки радий, дякую, що я тут. Ну, це типу, їх квещенери були. Тобто, не можу сказати, що вони були дуже юзер-френдлі або йшли на поступки. Але якщо ви хочете знайти професора, який вам цікавий, то ви 100% зможете знайти його в Гарварді. Проблема в тому, що ви маєте зацікавити професора. Тобто ви маєте бути трошки продажником. Тобто ви маєте формувати свій піч, свого ресерч-проекту або себе. Тобто мати короткий elevator pitch, хто ви, чим ви займаєтеся, прийти до професора і щоб йому було цікаво з вами говорити. Тобто це трошки складно, тому що ви маєте знайти професора, який вас цікавить, і зацікавити його. Я думаю, що в мене все. Да, супер, супер, дуже, дуже дякую. Колеги, ми покрили основні наші питання, які ми планували, тому, будь ласка, у нас є якраз півгодини, ми вклалися просто ідеально в наш графік, то прошу задавати у нас півгодини для того, щоб відповісти на наше питання. І от почну з першого питання, які задали нам наші учасники. Який рівень англійської необхідний для вступу? Тобто, я думаю, можна розкрити, які питання, ну, яку планку поставив вам університет для під час подачі документів, якщо у вас була ця вимога. І як ви співвідносите з тим, чим ви стикнулися протягом вашого навчання? Думаю, можемо або за бажанням наших спікерів, або можемо в тому ж порядку, як ми казали. Я думаю, тут можемо почати з бажаючих, хто бажає прокоментувати. Я можу прокоментувати, я перший, тому. Ну, тут співпало. Да. Ну, я можу сказати, я здавав IELTS, я не знаю, як там в TOEFL, я навіть не дуже орієнтуюсь, яке там розмежування. Я здавав IELTS, ну, знову ж таки, яка треба англійська, це залежить від вузу. Тобто, ну, мені здається, що найменше це має бути середній бал 7 у вас по IELTS. Інколи просять 7,5 і просять в деяких вузах, щоб у вас там ж є типу, 4 елементи, там письмо, читання, слухання, і щоб у вас
по жодному з них не було менше 7. Ну, тобто загальна відповідь – це, ну, дивіться, в кожному вузі окремо. В університеті Піттсбургу було 7, в мене я здав на 7,5, їм підійшло, навіть незважаючи на те, що я здавав 2 роки назад. Ну, вони розуміють, що я зараз не піду перездавати IELTS. Ну, я тоді був в Україні, зрозуміло, що я не піду перездавати IELTS. Вони сказали, окей, приймається. Ну, я думаю, я здогадуюсь, що в Гарварді, певно, вища оцінка вимагається. Там я так можу уявити 7,5. В Оксфорді, я теж думаю, 7,5 вимагається. Ну, десь на такому рівні треба орієнтуватися. Це ну, 7,5, тобто 7 – це, якщо конвертувати, це C1 або Advanced. 7,5 – це, певно, трошки вище. Я можу додати швидко про TOEFL. Деякі американські вузи приймають лише TOEFL. Тобто вони не приймають IELTS. Гарвард не приймає IELTS, вони приймають тільки TOEFL. Вони дуже такі firm у цьому. Тобто вони не приймуть у вас IELTS. Хоча зараз, можливо, якщо ви аргументуєте, що з України ви просто не можете здати цей іспит, можливо, вони приймуть. Наскільки я знаю, TOEFL, він є повністю онлайн зараз. Тобто ви можете здати його зі своєї квартири. Проблема лише в інтернеті. Бо підключення має бути стабільним. Тому ви можете це описати університету, сказати, слухайте, я не можу здати цей іспит, хоча він і онлайн, але в мене немає стабільного інтернету. Прийміть, будь ласка, мій TOEFL, який там 2 роки тому датований, 4. А мінімум, мені здається, чи 100, чи 110. І так, у вас є 4 елементи, так само, як і в IELTS. І мені здається, читання та письмо мінімально 100 з чимось там має бути. Здається, я не пам'ятаю, здесь там 25. Тобто у вас також є мінімальний threshold по кожній частині, на які ви маєте звертати увагу. Для Гарварду, подивіться, мені здається, там письмо чи читання дуже високий threshold. З іншого, щоб ви розуміли, для навчання ефективного вам треба рівень насправді вищий, ніж потребує той тест. Тобто, бо деякі професори, вони читають лекцію, не зупиняючись з такою швидкістю, що ви просто не встигаєте друкувати цю лекцію. Тобто, якщо ви розумієте, що ви хочете отримати максимум від навчання, то ви маєте підтягти англійську до рівня не просто здати тест, а реально розуміти професора. Тоді, якщо можна, я трошки додам від себе. Стосовно того, який вуз що вимагає, то найменший рівень IELTS, який вимагався, що я бачив, це 6,5. Найвищий – це Oxbridge і Лондонська школа економіки 7,5, але там всі елементи мають бути мінімум 7,0. В моєму особистому випадку з Queen Mary вимагалося 7,0, але Rising не менше 7,0. І така неочевидна порада – не переплутайте види IELTS, бо в мене був прецедент у знайомих, які здали не академік, а потім виявилося, що потрібен був академік, і він зараз може проводитися онлайн. Як мінімум, станом на пару днів назад ми цікавилися, і IELTS вже може здаватися онлайн, академічний саме. Стосовно того, наскільки рівень IELTS відображає можливість сприймати інформацію, я повністю погоджуюся з Анастасією, що, ну, під IELTS чи під TOEFL ми все одно так чи інакше готуємося, але це нереальне життя і не зовсім реальна англійська мова. Мені здається, що критично важливо навчитися вже до навчання читати англійською так само швидко, ну або не набагато гірше, ніж українською мовою. Оскільки об'єм того, що доведеться читати, ну, він навіть не співмірний з тим, що ми читаємо українською мовою. Стосовно speaking, наприклад, то в мене особисто склалося враження, що це той елемент, який може найбільше просідати. У нас не так багато прям спікінгу, щоб можна було сильно за це переживати. Ну, а writing, коли починаєш писати їх есе, то розумієш, що, напевно, да. Цей елемент теж треба обов'язково підтягувати. Стосовно лісенінгу, за рахунок того, що у нас всі лекції записані, я іноді просто дозволяю собі потім ще раз її переслухати вже на більш... Якщо зовсім швидко говорить професор на такому замедленому темпі. І відповідно, да. І знову ж таки, тут треба розуміти, що академічна англійська академічна, а от для соціалізації, ну тут вже зовсім інша англійська потрібна, бо коли твої друзі починають використовувати phrasal verbs, і ти такий, боже, про що ви взагалі говорите? І
різні професори говорять з різним акцентом англійської мови, це теж проблема, бо всі приїхали так чи інакше з інших країн, і можна за акцентом вже зрозуміти, хто з яким бекграундом. Але за умовно 2-3 місяці, в принципі, до всього звикаєш. І ще раз пораджу IELTS задавати дуже завчасно, не відкладати його точно в останній момент. І якщо суперкритично, можна записатися на одразу декілька IELTS поспіль і здавати, допоки не буде здано вже на той рівень, який необхідний. Ну, от, в принципі, і да, і готуватися теж раджу умовний спікінг точно з native спікером, бо самостійно підготувати спікінг, на жаль, неможливо. Як мінімум, я зі свого досвіду можу сказати, що будь-який елемент підтягнути можна, спікінг ні. Короткий пункт від мене. Я навчаюся не в англомовній країні, я навчаюся у Франції. Тому питання, воно залежить від програми, на яку ви вступаєте. Можуть бути різні вимоги до англійської мови в Франції. Дивіться щодо по програмі. У мене це взагалі не було кваліфіковані, їх перевіряли типу, окремо на інтерв'ю. Що, ну, наприклад, спіки набирають і давали таски. Тому якщо не англомовна країна, краще дивіться окремо по вимогам університету. Да, дуже дякую. Всім погоджуюся. Єдине, що то я б хотів додати, що особливу увагу звертайте саме на інформацію, яка розміщена на сайті університету. Це перше, бо, наприклад, у моєму випадку Оксфорду, вимоги до навчання до англійської були такі, що вони приймали IELTS і TOEFL, але питання в тому, що дійсно для IELTS потрібен середній бал 7,5. Це дійсно є доволі високий бал, але в той же час, якщо порівнювати з TOEFL, ще не появляються вимоги були, я не пам'ятаю, чи 110 чи 111. Тобто, як на мене, вимоги до TOEFL висуваються, ну, в випадку Оксфорду, вимоги висуваються більш жорстко, ніж до IELTS. Ніж до IELTS, так. Да. Тому, то, напевно, скоріше, це продиктовано тим, що IELTS є британський тест, TOEFL є американський. Але з іншої сторони, TOEFL як тест приймається, як я розумію, приймається всюди, на відміну від IELTS, які, наприклад, деякі вузи в Штатах, наскільки я знаю, IELTS не приймають. Тому тут раджу заздалегідь перевіряти вимоги до вашого університету. Ось, і дійсно заздалегідь готуватися, бо це дійсно дуже специфічні тести. Ви знаєте, навіть знаючи дуже добру англійську, просто можете не встигати по часу за цей час написати есе, і відповідно ви отримуєте низький бал за ваше есе, хоча вам так буде шикарно почути англійською мовою. Супер, дякую. Наш з'явилося ще таке питання. Дякую, якщо у вас, ну, нагадую, якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в чаті. Питання до Ярослава Петренка. Дуже цікаво почути більше про програму. Які дедлайни наразі та вимоги до аплікейшн? Чи потрібні референси, наприклад? Які профілі учасників, що прийшли на цю стипендію цього року? Да, дякую. Це, ну, дуже цікаве питання. І в мене є прям актуальна інформація щодо програми на наступний рік. По-перше, ну, про саму програму я трохи казав, в мене просто загальна програма LLM, де ти собі сам збираєш якби всі деталі як конструктор. От що тебе цікавить, ти вибираєш, але головне, щоб ти набрав достатню кількість кредитів, щоб тобі дали диплом. Да, там є два обов'язкові предмети, це Introduction to American Law і Legal Writing. Оці два предмети ти обов'язково маєш взяти, всі інші ти вибираєш взагалі, що хочеш, там на вибір 50 чи я не знаю скільки предметів. Дедлайни, ну, мені невідомо, я ж кажу, в мене була взагалі окрема історія, я не знаю, як буде цього року точно, я не впевнений, що організатори самі знають, тому що, ну, ще один семестр попереду. Я скину в цей чат лінк професора, який займається міжнародними студентами. Я дуже раджу йому написати, ну, якомога швидше, ну, з запитанням, як подавати. Я думаю, він вам відповість. Я сьогодні був на зустрічі офіс міжнародних студентів, які тут навчаються, і вони точно сказали, що вони
ну, збирають кошти для наступного року, щоб покрити навчання для міжнародних студентів, особливо тих, які проживають або приїхали з воєнних зон. Це Україна, у нас досить багато афганців. Тобто я знаю, що це точно планується на наступний рік продовжити. Я не впевнений, що це буде знову там стільки ж українців, але ну точно подавайтесь, шанси є. Щодо вимоги до аплікейшн, ну, англійська мова, в мене, я казав, в мене IELTS прийняли, просрочений, прийняли, пишіть. Ну, звісно, краще мати актуальне, але якщо ні, немає можливості, то просіть. Референси обов'язково, це те, що ми сьогодні не згадували, мені здається, це питають кругом. Від 2 до 3 референсів. Тут просили 3, в мене було 2, і я там в терміновому порядку шукав ще один референс. Тобто це було досить складно. Конкретно на цю програму треба мати 3 референси англійською мовою від людини, яка в теорії, якщо їй позвонять, вона може підтвердити, що вона вас знає. Ну, дзвонять вкрай рідко, але просто ця людина має сама знати англійську мову. І профілі учасників супер загальні, 7 людей, хтось студент з нульовим досвідом, хтось був студентом з нульовим досвідом роботи, навіть не закінчивши магістратуру, тобто тільки бакалаврат. Також є люди 35 років, 37 років, у яких там багатий досвід за плечами. Тобто взагалі там точно подавайтесь, ну, розглядають якби, ну, звісно, ви маєте там вирізнитись на фоні інших, але якщо у вас є досвід, якщо немає досвіду, це, ну, певно, не є визначальним. Головне пояснити, чому вас мають взяти і чому ця програма підходить саме вам і чому саме ви підходите для цієї програми. Супер, дякую за таке ґрунтовне пояснення. Питання до Назара. Чи потрібен Сорбонну зараз для українців Делф? Ок, коротко і предмет відповідь. По-перше, загалом мови вступу для українців у Франції, якби в нас презюмуємо, вони не відрізняються як від інших національностей, вони є аналогічними. Винятки вони робляться на ad hoc basis відповідно до вашого університету і до вашої ситуації. Ви вступаєте зараз за загальною процедурою. Але потім, якщо ви прострочили дедлайн там йдеться до кінця грудня. Якщо ви прострочили дедлайн або у вас немає проблем документів, ви пишете уточнення. Це перше питання. Друге питання: в яку саме з Сорбон? Ви знаєте, Сорбон є кілька. Є Сорбона 1, є Пантеон Ассас, які теж є Сорбона, є Париж 3, і кілька університетів, які мають Сорбонними. Відповідно, я до чого звертаю вашу увагу. В цих університетах умови можуть відрізнятися. Грубо кажучи, в Парижі вона буде не потрібен цей тест на Пантеон Ассас. В Ассасі просто вона буде потрібна. Або навпаки. Загалом презумуйте, що умови не відрізняються, але ви можете написати по такій формі, що через об'єктивні обставини я не можу скласти цей тест. Прошу врахувати мій рівень знань за іншим, наприклад, сертифікатом, або я готовий його підтвердити будь-яким іншим шляхом, який є можливим в тих обставинах, в яких я зараз знаходжуся, якщо ви зараз знаходитесь в Україні. Ось так. Супер, дякую за відповідь. Також питання до Ярослава і Анастасії. Чи брали ви предмети, які необхідні для bar exam? Я брав. Там потрібно там мінімальний перелік предметів, який обов'язково треба, щоб потім здати бар. Я станом на зараз, я не впевнений, чи я буду здавати бар. Я точно його не буду здавати цього літа, тому що це... Ну і так дуже багато питань з навчаннями, це занадто було б обтяжливо. Є певний перелік предметів, такі як там
ну, і знову-таки, ти не зобов'язаний брати конкретно цей предмет і цей предмет. Тобто там є певний перелік, і ти з них вибираєш, що тобі цікаво, і ще, щоб їх тестували на бар. Є, ну, у нас, я зараз кажу для бар для Пенсільванії та Нью-Йорку, є обов'язковий предмет, це professional responsibility, ну, це фактично про етику адвокатів, він прям є обов'язковим. От я його беру наступного семестру, тільки щоб в мене була можливість здати потім бар. Так би я його, думаю, не брав би. Я також можу додати, що у вас на сайті університету має бути вкладинка, де вам університет пише, які є вимоги бару, наприклад, Нью-Йорк бару, і які аналогічні предмети він пропонує, які можуть задовольнити вимоги бару. Тобто це залежить від університету. Дійсно, як сказав Ярослав, це не один предмет, вони пропонують декілька, ви можете обрати. Але зазвичай це має бути, здається, чи 6, чи 8 кредитів, які саме пропонує бар. Тобто, наприклад, там Legal Profession, здається, 2 кредити лише вони просять. Але ви маєте дивитися саме в своєму університеті, які предмети вони пропонують. Тобто, відповідь так, є предмети, які є обов'язковими для бару, якщо ви хочете його здавати. Плюс, якщо ви не працювали з американським правом і процесом, для Нью-Йорк бару, мені здається, дуже гарна ідея взяти контракти і цивільний процес для українського юриста. Тому що вони дуже відрізняються, і вам буде досить складно готувати це на бар для бару абсолютно з нуля. І питання ще в тому, наскільки вам потрібен цей бар і бар якого штату. То, щоб ви для себе мали цю відповідь, бо я думала, що мені треба бар Нью-Йорку, я здала бар Нью-Йорку, зараз я розумію, мені треба бар Каліфорнії. Тобто думайте наперед, чи він вам потрібен, бо це дуже багато часу, грошей і нервів, щоб здавати його просто з цікавості. Супер, дякую. Так, в принципі, оскільки я бачу, питань у нас більше нема. Якщо, колеги, якщо у вас є якісь питання, буквально остання можливість кинути цей останній потяг і задати поки питання нашим спікерам, яке вас цікавить. Можна питання до учасників? Напишіть, з яких ви вузів, теж цікаво, хто нас слухає. Якщо да. Ти дозволиш. Да, звичайно. Це теж було цікаво. Бачу рідна Моглянка. Ну, як я розумію, у нас серед учасників є багато студентів, які вже багато юристів, які вже випустилися, тому. Супер. Окей. Оскільки я розумію, питань більше немає, то я хочу ще раз подякувати нашим чудовим спікерам за те, що виділили цей час для того, щоб поспілкуватися з нами, розказати про інсайти і шлях і враження від навчання за кордоном. Я думаю, для наших глядачів це було цікаво і корисно. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, я думаю, ви можете задати їх в нашому телеграм-каналі. Я думаю, наші спікери задоволені на них дадуть відповідь. Тому ще раз вам дякую. Було дуже приємно вас їх чути, бачити, читати. Бережіть себе і я сподіваюся, що до наступної зустрічі.